Я вас вітаю, мої любі друзі. Сьогодні я вам розкажу про налаштування ОБСу. Якщо комусь дуже потрібно, а не знає як його це все робити. Ось, бо він такий, ну, вперше, не дуже юзер-френдлі, треба вивчати, ну як і все інше. Але ось є я і вам трошки допоможу. Перше, що нам треба зробити, це щоб тестувати наш стрим. Ми, я вам одразу покажу, де перевіряти. Наприклад, якщо ви зробили якісь настройки налаштування, і вам потрібно перевірити це. Заходимо в вигляд і нажимаємо статистика. Отут у нас показується рендеринг і кодування. Це наша відеокарта, а це наша сітка інтернет провайдер Якщо у вас будуть проблеми зі стрімом, то будуть пропуски кадрів отут. Якщо у вас слабка відеокарта або процесор, то будуть отут пропускатися кадри. Якщо у вас проблеми з провайдером, то от, отут будуть пропускатися кадри. Зрозуміло? Я думаю, що так. Тому це одразу ну, нехай буде. Ось, я думаю, ви запам'ятаєте, оце заходите вигляд. І отут нажимаєте статистика. Все. І статистику ви бачите. Також можна налаштувати так, щоб вона автоматично відкривалася. Це в налаштуваннях, ось ми заходимо. Я зараз записую з ОБС, бо в мене чомусь не записує цей Nvidia ShadowPlay. Точніше, вона записує, але вона чомусь не хоче працювати з ОБС у мене. Я щось не розумію. Ці нововведення просто технологій, це щось неймовірне. Потрібно щось з цим розбиратися. Так, але сьогодні не про це. В загальних одразу, що ми робимо, це ми беремо, виставляємо, наприклад, тему. Я рекомендую вам ставити темну тему, бо світла вона виїдає очі увечері, якщо ви будете сидіти і у вас очі витечуть. Ну, от, наприклад, ось біла. А в мене акрі стоїть. Вона найтемніша, і мені більше всього подобається. Але я не проти. Можете білу, якщо вам біла подобається, будь ласка. Так, ідемо далі. У нас ем, трансляція. Тут вибираємо собі сервіс, на який ми будемо стримати. Це YouTube або Twitch, і, ну, і той сервіс ми і обираємо. У нас по стандарту стоїть YouTube, RTP, хоча ні, по стандарту там взагалі, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, нічого не стоїть, або стоїть Twitch. Так, також отут ми використовуємо свій ключ потоку трансляції на YouTube, або якоїсь іншої програми. Це вручну ми вводимо ось він. Ключ трансляції і все і можемо стримати. Ну, і бекап сервіс у нас отут, оцей ставимо. Це на YouTube. Ось, і інші ставити не потрібно, його можна вибрати, так. Але от по стандарту у нас бекап YouTube e Ingest сервер стоїть, ось його і обираємо. Далі. E нехтувати порадами службами трансляції щодо налаштувань. Що це означає? <кхем> це якщо ви дуже великий битрейт, наприклад, захотіли поставити. А, а система вона може, кхе, вибачте, блокувати ці налаштування і робити їх такими, якими її ну, задав програмер на тій стороні. Але нажимаємо цю галку, і воно буде нехтувати цими порадами, і будеш тримати так, як ви задали. На Ютубі так робити можна. Вам нічого не зроблять. Тобто, можете будь-які налаштування ставити там, есть, по барабану. Бо там є свої ліміти, за які, щоб ви не поставили, за які ви вийти просто не зможете. От там є ліміт 51 тисяча кіберт на секунду. І більше ви не зможете, як то кажете перепригнути через цю планку. Тобто, ні 60, ні 70 не буде. Воно от скільки задано, стільки воно і буде. Я думаю, зрозуміло. По звуку також. Там 128-160 там не буде. Ось 128, там як було, так воно і залишиться. <кій> але, але на Твіче на вам за це надаруть жопу. Бо там дуже люблять ці твічуки, вони ходять знаєте на паради на різні, і вони дуже люблять жопи драти. Тому ні в якому разі це не робить. Там от, наскільки я пам'ятаю, Full HD 6000 кб не більше, тому будьте -то обережні, бо можуть за це заблокувати. А от на Ютубі байдуже, то можете не, не перейматися. Нічого вам істо не зробить, і YouTube тим паче. Так, переходимо далі, вивід. Ось тут ми вибираємо режим виводу розширений. У нас по стандарту там є, буде обмежений, чи який там, чи стандартний, я вже не пам'ятаю, я зараз не можу, бо в мене запис сюди. Ну, тут, тут, зрозуміло, вибирайте розширений, і у вас налаштувань буде, буде тут набагато більше. Ось. Так, отут, якщо у вас карта Nvidia, я впевнений, що так і є в більшості випадків, вибираємо nvidia NVENC, щоб стрімити з відеокарти. Також там буде X64, це стрім з процесор, а це з відеокарти. Там ще є. Якщо у вас карта AMD, у вас буде кодек HEVC. наскільки я пам'ятаю, його вже додали. Я зараз подивитися не можу, але так, він там є. І є, є ще QXync. Це на це можна записувати, наприклад, якщо у вас вбудована графіка МД. Ну, оце нам чіпати не потрібно. Але так, я зараз говорю, що я можу, я не професіонал, прямо такий, що по ОБС я можу щось не пам'ятати, щось забути і, і так далі. Тому по кодувальнику, от я що знаю, то, то вам і сказав. Так, роздільне задність, отут нічого не чіпаємо, залишаємо так, як є. Не потрібно, якщо у вас там Full HD, то воно так і залишається. Керування бітрейта. Тут ЦБР, так, також воно буде по стандарту, теж, теж залишаємо. Отут бітрейти ми можемо ставити який захочемо. Ну, в межах того ліміту, який є на Ютубі, 51 тисяча кіт, тобто можете ставити хоч Full HD 51 тисяча, хоч 2К, якщо у вас дозволяє комп'ютер, якщо він потужний, то можете ставити будь-який би От в мені вистачає 18 тисяч з головою. В мене інтернет 100 Мбіт на секунду, 100 Мбіт на секунду, і тому. Навіть якщо я 51 тисячу поставлю, я зможу нормально стримати, цього вистачає. Далі інтервал ключових кадрів. По стандарту Здесь всі ставлять два кадри, тому я теж поставив, то є, нічого поганого в цьому не бачу, можете теж поставити. Далі шаблон. Повільно, хороша якість. Оцей п'ятірка найнормальніший шаблон, він не дуже напрягає систему. І нормальна, красива картинка не мильна, тому вибирайте тут п'ятірку. Ну, якщо у вас там система дуже потужна, я не знаю, там якась сорокова карта сорокової серії, то можете на, на, на найнижчому поставити найкращу якість. Але воно не дуже там відрізняється. Ви навіть не, не, не помітите різниці, тому можете п'ятірку вставити сміло і не перейматися взагалі. Далі в нас налаштування з низькою затримкою. Це в нас. Що це таке? Це в нас цим, чим нижча затримка, тим нижча якість, але різниця між висока якість і цим вона теж не дуже велика, ви теж не особо там помітите, тому я вибрав для себе з низькою затримкою. Далі багатопрохідний прохідний режим. Отут вибираємо повна роздільна здатність, отут обов'язково. Бо якщо ви будете ставити менше, то воно якби менше як би це вам сказати, що воно ніби як менше роздільна здатність буде, і воно якість теж буде гірша. Тому вибираємо тут повна два проходи. Профіль хайк найвищий, теж вибираємо цей хайк, це щоб була більш якісна картинка, це обов'язково. Так ось у ці галки теж ставимо, воно коротше це ніби як дорисовує кадри, там Б-кадри, тому інше. Ну, можете почитати, воно тут написано, пояснюється, що вони тут роблять. От, воно там ніби дорасовують кадри, і воно крає, покращує картинку. вона Не так видно у ці пікселі, якщо вони десь з'являються, вони змазуються. І якщо у вас більш статична, картинка, картинка вона буде більш якісною, тому обов'язково виставляємо. Воно як, не дуже жере <кій> ці ресурси системи, але додає до якості дуже добре. Оце GPU, що це таке, це можете ви не знати, я зараз вам поясню. Це ваша відеокарта. Оце нуль, це означає, що перша відеокарта. Я не знаю, чому вона так в зроблено, воно трошки дебільнувато, ну якби це ну, перша відеокарта, вона повинна тут одиниця бути. Ну, якось так воно логічно, так? Але в них воно трошки по-іншому. Якщо перша карта, то воно нуль. Якщо у вас є друга карта, то воно одиниця. Ну, так, Якщо третя карта, то двойка двійка. Зрозуміло, два слоти типа після Експрес. Нуль це верхній це перший, а одиниця це другий. Ось тому, якщо у вас дві відеокарти, ви можете стримати з, з другої відеокарти, а з першої, наприклад, грати. Але одразу вам скажу, що ОБС від'їдає карти стрим, від, через стрім. У вас буде менше карти в грі. І тому ось це, якщо ви будете стрімити з другої карти, воно вам ніяк не допоможе на одному ПК. Якщо це буде на другому ПК, то так. Це вам допоможе. А на одному ПК воно чомусь не допомагає. Я не знаю чому, але ну ось так от. І ця, це. Чи проблема, чи не проблема, я не знаю, воно вже дуже давно так. І вони досі, досі це ніяк чи не чинять, чи або воно таке в них і є, і вони не можуть це зробити по-іншому. Я не знаю. Також, якщо у вас наприклад, наприклад дві відео, різні відеокар, відеокарти є Nvidia і А та AMD, і ви хочете <кхм>, юзати Nvidia кодек то вам потрібно встановлювати драйвераж, зрозуміло, так, на Nvidia карта. Але якщо вона буде стояти, ви не зможете поставити драйвера на AMD карта. Тому, як зробити так, щоб у вас стояли дві карти і обох були драйвера. Тобто, спочатку виймаємо, наприклад, карту AMD, ставимо драйвера на NVIDIA. Потім виймаємо має, ви карту Nvidia. І ставимо карту AMD. І ставимо на неї драйвера. І потім вже вставляємо карту NVIDIA, і все, у вас будуть обидві карти працювати, і обидві версії драйверів вони будуть теж у вас стояти. І таким чином ви можете вибрати NVENC і стрімити з нього. Хоча, наскільки я пам'ятаю, там зараз ніби додавили HEF ще. Але. А, ні, то у запис заждіть, то у запис хефк додали. Точно, тут, тут немає хефка, то я, ви, вибачте. дезінформував ви стружки. Але нічого страшного. Так. По картах, я думаю, зрозуміло, то тобто, як стримати. З іншої карти, якщо у вас їх дві, далі пішли отут запис. Це запис, це от як я зараз записую це на стриму. Тут теж вибираємо налаштування, наприклад, берете кодувальник не стрим. Кодувальник, наприклад, той, який у вас як би це сказати, зі стріму вашого, так? а окремо виставляємо тут, вручну, щоб можна було це робити. Отут стандартний так і залишаємо, і вже тут можемо виставляти найвищі взагалі показники, які можна для запису. 40 тисяч кБ я поставив. Це ті самі налаштування, що у вас на стрімі, це тобто те саме виставляємо, але беремо по максимуму, тут, бо воно не так дуже навантажує на систему, я не знаю чому. Але от і ОБС, зараз отак, отак вони все це зробили зробили. Вони дуже почали важко нагружати систему і записувати одночасно і стримити з високими налаштуваннями. Зараз не знаю, на принаймні на моїй 2080 Ti це от нагружає систему чомусь, я не знаю. Раніше такого не було. Раніше на 2070 стримив, все було добре, і записував, і стримив в 4К, взагалі взагалі ніяких питань не було, а зараз отак вони роблять. Ну, кляті потвори, що скажеш, беруть і списують наше залізо. Так, далі йдемо аудіо. Отут ми обираємо в мікрофон, одразу, якщо він у вас там не стоїть, то обираємо наш мікрофон, який у вас там чи підлічка стоїть, чи от як в мене FIFA, то обираємо його. Далі це налаштування по плагінах, це я вам показувати поки не буду, бо це для іншого відео. Так, отут ставимо 48 кГц, обов'язково, щоб була краща якість. Вашого звуку з мікрофону, щоб ваш голос краще було чутно. Ось тут канали вибираємо Моно. Я... Чому я поставив моно? Тому що, в принципі, людині, стерео, яка вас дивиться на трансляції, їй байдуже. Якщо ви граєте в гру і вам потрібно слухати, де знаходиться противник, то це вам потрібно. Тобто ви в себе нормально будете чути, а от людина, якщо ви поставите моно, вона в обох ушах буде один і той самий звук чути. Я думаю, так найкраще, бо навіщо їй чути теж стерео, щоб щось там розбирати що тому і інше. Бо воно набагато зручніше буде, коли воно в моно. Далі йдемо в відео. Отут основна роздільна здатність вашого монітора. Вона, наприклад, може бути Full HD. Отут ви ставите яку захочете. Якщо у вас дозволяє залізо, ви можете поставити 2К або 4К, щоб була більша якість зображення. І зараз поясню, що на Ютубі у Full HD чомусь гедотна якість відео. Я не знаю чому, але раніше такого не, не було, а потім в них якось почалося все оновлюватись. Вони все ось почали ускладнювати там якісь інші кодеки робити для того, щоб якось зжимати там ці файли свої. І здатність роздільна, якась Full HD вона згидотилась. Тому щоб було, була краща картинка, треба виставляти більше зображення, більшу роздільну здатність. Але ж це ж ну, ресурс заліза. Тому вам потрібно тестувати. Якщо у вас заліза потужне, берете 2К чи 4К. Якщо більш слабке, то менша роздільна здатність. Все зрозуміло, чим менше роздільна здатність, тим краще. Для слабкого заліза, тим воно краще буде працювати. Але якщо вас дозволяє, то ставити високе налаштування. Отут. От Роздільна здатність, збігається з то тобто, якщо у вас десь Full HD та Full HD, то можете так і залишати. есть, тобто, тут нічого робити не потрібно. Якщо у вас тут Full HD, а тут 2К, то тут вибираємо, наскільки пам'ятаю, зараз я відкрити не можу, на жаль. Але там буде бікубічний виборки, там буде 16 або 32, я не пам'ятаю, то вибираєте найбільшу, бо у вас була більш якісна картинка. Отут Поширені частоти, частоти кадрів, вибираємо 60, щоб була більш плавна картинка. Також можна вручну задати, можна навіть поставити 55, 54 або 50 кадрів на секунду, воно біль, буде менше навантажувати вашу систему, а якість картинки, картинки буде на високому рівні залишатися. Ось. Так, по гарячих клавішах, я думаю, не потрібно нічого робити. Отут в параметрах загальні, так, це у нас додатково. Високий пріоритет процесу це буде для вашого боясу більше ресурсів виділятися процесору, там відеокарти, щоб він нормально. Працював, але можна залишати нормальний чи, чи вищий середнього. Це байдуже. Воно не дуже впливає на продуктивність, тому можете. Ну я поставив високий, ви теж можете поставити. Це так. Так, формат кольору ставити обмежений отут. Тут налаштування, в принципі, можна не чіпати, залишати, як є, але обмежений краще залишити чому зараз поясню. Можете вам скажуть, що ні, треба там повний ставити. Ні, якщо ви повний поставите і будете грати, то у... на стримі людина буде дуже темну картинку бачити у темних містах. Це вам не потрібно, бо люди нічого бачити взагалі не будуть. Тому оставляєте обмежено, отак, от як воно є. Вибачте, але кольори Вони там не дуже змінюються. Але у темних місцях люди нормально, як ви, будуть бачити цю картинку, тому оставляємо обмежений. Не, не переживайте, картинка від цього ваша гіршою не стане. Ні в коєму разі. Тому так от обмежений залишаємо, щоб ви розуміли. Також зараз пройдемося трошки по цих проблемах, які є ще, ще зачеплю деякі проблеми. Це відставання звуку від стриму. З чим це може бути пов'язано? Це пов'язано з вашим мікрофоном, наскільки я пам'ятаю. Це потрібно заходити в властивості отут, і нажимати оцю галку. бо за замовчуванням вона може не стояти, її потрібно натиснути, якщо у вас звук відстає від стриму. Також він може відставати від стріму із-за цього, із-за дуже високого бітрейту. Я не знаю, чому так. От Раніше, я вам сказав, чесно, такого не було. Але то, коли обновився оцей ОБС, воно от почало якось дуже агресивно. Поводитись з залізом, причому з будь-яким. Тобто, я, я, у мене, мене 2080 Ti е, стоїть карта, щоб ви розуміли. Тобто, у мене залізо потужне. І, і чому так вони там зробили? Я не знаю. Це, мабуть, якісь особливості вже кодеку. бо на Ютубі там теж кодек оновився. Е, і тому, може, із-за цього. Також є ще проблема не бачить гру. Е, чому не бачить гру? OBS. А це може бути із, із, із за цієї потвори. Ви можете довго сміятися, можете ні. MSI, в когось може не захватуватись картинка. Тобто, ви, наприклад, запускаєте гру, а ось просто чорний екран ось такий, так? І не захватує. Тобто звук, іде, все є, все нормально, але не захватує. В чому це може бути? В чому проблема? А це проблема може бути в MSI Аft. Але не прямо у ньому, а в його до, як те, як додатковій програмі, яка називається Ріва Тюнер. І за неї у вас може не захватувати гру ОБС. Тому, якщо ви хочете захватувати гру, просто закриваєте її RivaTuner або закриваєте MSI повністю. <кій> Що вам перше потрібно робити? Перше, ви закриваєте MSI повністю з рівотюнером, запускаєте OBS, захватуєте гру, а потім вже запускаєте MSI. Але можна, щоб цим постійно не займатися, бо воно дуже напрягає, бо можна забути просто, якщо у вас вилітіла гра, і ви хочете перезайти, ви можете забути цей, вимкнути MSI і таке інше, і вибути, такі складнощі такі собі робити. Тому я просто взяв, видалив, видалив цей Riva Tuner і все, і після того в мене все нормально захватується. Тому от, майте на увазі, що Tuner, він заважає за захопленню картинки гри. І я думаю, я всі аспекти на, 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 на цьому часі захопив, які вас інтересували або не дуже. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете поставити їх у коментарях, і я, якщо знаю відповідь, обов'язково вам відповім або вам відповість хтось, хто знає під цим відео, бо в мене вже є інше відео, там теж люди спілкуються, і я от вирішив доповнити його, так сказати. Тому, якщо сподобалось відео, лайк, коментар, підписка, як завжди. І питайте мене під відео, що, якщо вам щось не зрозуміло, бути, будемо вирішувати разом проблеми. Дуже дякую вам за просмотр, любі друзі. До побачення!